Харківщина під вогнем противника. За даними міського голови Харкова Ігоря Терехова, попередньо 2 влучання у Київському та Холодногірському районах міста. Загалом за минулу добу росіяни поцілили у 18 населених пунктів. Неодноразово в Генштабі фіксували пуски КАБів з боку окупантів. І більше про наслідки російського терору розпитаю Олега Синігубова, голова Харківської обласної військової адміністрації, з нами на зв'язку. Я вас вітаю, пане Олеже. Слава Україні! І розкажіть нам, що на даний момент відомо, яка чи є загроза нових атак? Я вас вітаю, героям слава. Так, дійсно, Харківщина постійно під ворожим вогнем, постійно фіксуємо сигнали відповідно повітряної, тобто тривоги та небезпеки. І це не просто сигнали, а дійсно йдуть пуски керованих авіабомб по місту Харкову. Це фактично керовані, тобто боєприпаси у ОМБП-30. Вчора було зафіксовано 2 удари у майже центр міста біля житлового, тобто будинку. Знову повибиті вікна, шибки. Тобто люди фактично залишилися без своїх, тобто, помешкань. Наразі, так, дійсно, кілька хвилин тому ми зафіксували 2 удари по так само центральній частині міста Харкова. Це, знову ж таки, житлова забудова. У Київському районі, за нашими даними, 3 людини отримали поранення. І, знову ж таки, ці дані досить такі умовні, тобто попередні, оскільки ще триває на місці ліквідація наслідків. Так само по Холодногірському району. На жаль, влучання у, скажімо так, цивільну будівлю одного із цивільних фактично підприємств нашого міста, нашої там області. 3 людини отримали поранення. Ми, тобто, раніше давали повідомлення про 2 загиблих. Одна людина дійсно, тобто, підтвердилась факт, інша, на щастя, ні, оскільки наразі тривають ще розбір завалів, і тобто інформацію ми, звичайно, подаємо лише попередньо. Далі будемо її уточнювати. Ну і так само у нас іде фіксація обстрілів населених пунктів Харківщини. Загалом, так, ви абсолютно правильно зазначили, біля 18 населених, тобто, пунктів під вогнем. Так само це керовані авіабомби, це КАБи, це, значить, відповідно, ФАПи тощо, артилерія, танки. Ну і загалом по нашій цивільній інфраструктурі, по населеним пунктам ми зафіксували більше 300 обстрілів із артилерії, танків, мінометів тощо. Куп'янський напрямок. От ми сьогодні із військовим експертом у студії обговорювали про те, що і слова головкома Сирського, який повідомив, що росіяни там формують угруповання ударне. Наскільки загрозливою є ситуація для цивільних жителів і чи передбачаєте ви евакуацію саме там? Ну, щодо накоплення, так, дійсно, ці факти підтверджуються, і це не зараз, це відбувалося впродовж декількох фактично місяців, коли ворог дещо знизив свої наступальні дії. Зараз він їх фактично поновив, оскільки йому потрібен був час для перегрупування, заміни тих підрозділів, які втратили свою боєздатність. Значить, так само ворог почав, знову ж таки, бити по цивільним населеним пунктам того напрямку Куп'янського району, і по тому напрямку, знову ж таки, у нас евакуація, вона не припинялась, вона зараз оголошена як обов'язкова. По деяким населеним, відповідно, пунктам ми там оголошували обов'язкову евакуацію в примусовий спосіб, перш за все, сімей там, де є діти. Ми її фактично завершили. Ну і далі будемо розглядати в залежності від тієї військової обстановки, яку ми там фактично будемо мати, низку рішень щодо наступних населених пунктах, які підлягатимуть евакуації. Наразі по тому напрямку, так, дійсно, ворог поновив активні штурмові дії, однак ситуація наразі з військової точки зору повністю контрольована. Пане Олеже, я дякую, що ви знайшли можливість нас поінформувати, що відбувається у Харкові. Я сподіваюся, що доба вже до кінця буде тихою для регіону і для міста. Це був Олег Синігубов, начальник Харківської обласної військової адміністрації.